То ви зараз поїдете? Так, зараз поїду. І що це? Просто я тричі відвозив туди медикамент. Ну, і я там був, і теж возив туди. Ну, нормально. Так що ти мене лякаєш? Я не лякаю. Этот, потрачені гроші впустую. У мене родич 72-ї виходить через Росію. А їм зараз погрожують рота за тих. 20 тисяч бронежилетів можна було купити за гроші, потрачені на парад. Ви зрозумієте, що така розходить херня. Я взагалі приїхав із Сум. У мене там стоїть через 150 кілометрів від мене стоїть оці всі російські війська. Ви цього не розумієте, яка херня виходить. Що отут зараз пошалалала, побалакали, і все, там російському телевіденню показали, що українці проти парада. Ні, парад повинен бути. І правильно чоловік сказав, 41-му парад був, і ми покажемо їм, що ми не слабі, і покажемо, що ми браття козацького роду. Зачем тоді ця вся фігня? Зачем ми носимо? Зачем наш прапор? І це, і воєнна техніка. Хай подивиться кацап і подивиться, що ми його не боїмося. І в цей день, що ми, наша незалежність, розумієте, це незалежність. А коли незалежність, як її можна зробити? Тільки тим, що показати. Ми не боїмося нікого. І проводимо парад. Техніка, то є для того, щоб на параді, щоб...